Ну, а ця троянда в мене знаходиться на парковці, буквально перед в'їздом. Отак от нас зустрічає троянда. Ви тільки подивіться, яке квітування. Надзвичайне. Плетиста троянда, морозостійка, бачите, повністю обвила всю опору. Всю перголу повністю. Загалом з усіх боків. Чудова троянда. Дуже багато трояндочок в суцвітті, ви бачите? Цю троянду я зробила живцюванням. 2 живця в мене було, і я їх вкорінила отут. Дуже давно, до речі. Ця троянда, ця дуже гарно живцюється. От саме така плетиста троянда. Тому, якщо бачите в когось троянду, ось таку багатоквітучу, то можна попросити для живцювання невеличкий такий живець. Бачите? Взагалі до неї треба пристосуватись. Зрозуміти, як її обрізати, але все одно, як не обріжете, будуть троянди і буде їх багато. Ну і коли ви лишаєте отаку гілочку, то з кожної галузки, ви бачите, ось, з кожної галузки виходить малесеньке суцвіття і закінчується квіточками. Надзвичайна троянда. Коли ви лишаєте стару гілку отак от нахиленому, буде ось такий ефект. Бачите? Але в цій троянді є ще й отакі суцвіття. Вони наче букет. Окремий букет. Можна зрізати одразу вазочку і дивіться, скільки тут буде. Ви бачите, скільки тут буде троянд одразу. Ось така чудова троянда. В неї і ось такі суцвіття, і такі, як я показала. Їх дуже-дуже тут багато, бачите? Ось, одна на одній. Ось. Дуже багато, бачите? Чарівна троянда. Але слідкувати за тим, щоб троянду вчасно обрізати, обов'язково. Тому що коли вона захащена, не обрізана вчасно, то вона буде хворіти. Між гілочками обов'язково потрібно, щоб було повітря. Не дуже щільно. В мене навіть занадто, бачите, одна гілочка лягає на іншу. Ось, бачите. Загалом квіточка не дуже щільна, не дуже набита. Але коли їх отак от багато, це неймовірно гарно. Чудова троянда. Таку троянду можна отак от розмістити на перголі, бачите, в рівному становищі. Ось вона ось так заплетає і тут, і з цієї сторони. Тут бак для того, щоб до троянди була підведена вода. Ось так. Троянда дуже любить вчасний полив. Саме тоді вона менше хворіє. І їх тут дуже-дуже багато. Це враховуючи те, що в тому році вона в мене хворіла. Ось бачите? Це ще не дуже багато, тому що буває ще більше. Бачите, яка краса. Ну, а я завжди намагаюся формувати саме так, щоб в мене були і такі гілочки, і ось такі. Різні. Хоча ось таких стареньких гілочок я дуже-дуже багато вирізала, тому що вона якраз хворіла. А хворіла вона на старих пагонах. Це якраз старий пагін з минулого року. Ось бачите, на таких пагонах вона і хворіла. Тому я багато їх саме таких зрізала. Ось ця гілочка, яка нахилена, ось, бачите, вона повністю вся в трояндах. Саме коли ви нахиляєте гілочку, ось бачите, з кожної галузки випускає окрему квіточку. Ну, я ж кажу, тут треба пристосуватись, як обрізати таку троянду. Тому що всі плетисті троянди, я вже це знаю, обрізати треба по-різному.
саме таку троянду, треба так обрізати. А як обрізати саме вашу троянду, ви це з досвідом будете вже знати. Головне чистити її. В цьому році нічим не обробляла взагалі. Погода була сприятлива, дощі для троянди. Це круто. Троянда любить такі дощі і потім тепленьке сонечко. Поруч з цією трояндою в мене посаджена традисканція, ось ця садова традисканція. Традисканцію ще називають «добрий ранок», тому що саме вранці вона відкриває квіточки, ось такі. Ось, бачите? Ось таким блакитним кольором. З двох сторін в мене посаджені два кущики традисканції. І ось так, поруч з цією трояндою з двох сторін в мене посаджена традисканція. І тут кущик, і тут. І вони чудово розпускаються вранці. А ще раніше в мене поруч були посаджені лілейники. І тут був лілейник, і тут. І коли відквітала троянда, лілейник якраз починав квітнути, і якраз жовто-блакитним кольором квітувало тут і тут. Але згодом я побачила, що лілейник саме починає захаращувати це місце, і для троянди не було гарного тут провітрювання. Прийшлось мені лілейники прибрати. Лишила тільки традисканції. І кущики традисканції невибагливі. Вони, до речі, квітують все літо. Ця троянда невибаглива, морозостійка, не потрібно знімати її на зиму з опори. Це для мене було дуже важливо. І до того ж я хотіла, щоб ця троянда, коли ми живцюємо троянду, вона ніколи не перетвориться на шипшину. Це для мене теж було важливо, тому я одразу почала живцювати. Для того, щоб походження цієї рослини було не привите на шипшину, а методом живцювання. Взагалі, як вона називається, який це сорт, мене це не цікавило. Мені хотілося саме таку троянду. А потім вже мені почали підказувати, що ця троянда дуже схожа на троянду фламентанс. Ви це бачите? Надзвичайна кількість квіточок. Надзвичайна. Дуже багато. Ось, бачите, ця арка в мене досить довга. І вона повністю вся заповнена цими трояндами. Ці троянди, вони всюди. І тут буквально, і на цій арці теж в мене тільки два живця було. Ось бачите, два живця. І вона отак от розростається. І все ж таки в неї є один недолік, якщо можна так назвати це недоліком. Це те, що вона квітує один раз. Але загалом мені цього вистачає. Ви знаєте, коли я починаю прибирати, обрізати цю троянду, тут стільки сміття з неї, це я вже до недоліків добралась. Але воно того варте, безумовно. Така краса, така краса. Ця арка в мене досить довга. Протяжіння її тут 2 метри точно є в ширину цієї арки. Ось так, бачите? Дуже-дуже багато. Звичайно, це прикраса діляночки. А поруч з цією трояндою в мене ще й ось ця красунечка. Ароматна троянда, ви бачите, як вона розкрила квіточки. Ароматна.
Дуже гарнюня ця троянда. Начебто квіточка нічого особливого, ви бачите? Всерединці жовтеньке, але колір в неї складає всю картину. Це наче хмарки. Обриваю квіточки, які відквітли, і з'являються новенькі. Обов'язково знімаю при можливості, безумовно, квіточки, які відквітли. Ось така троянда, а поруч в мене лаванда. От-от буде квітнути, ви бачите? Тобто бускового кольору лаванда і ось ця троянда поруч разом. І ось бачите, гортензія. В минулому відео я показувала. Буде квітувати, до речі, кущик. Чудово ось зберіглась гортензія. Вона взагалі була без накриття. Ось саме цей кущик був не накритий взагалі. І я показувала, що можна просто нахилити гілочку, примусово її притиснути скобою, і вона вкорінюється. Гортензія так розмножується таким чином. Тут тепер можна обрізати, це окремий кущик і це окремий кущик. Так розмножується гортензія, ще один з способів. І точно так розмножується і троянда. Можна нахилити гілочку, я це робила. Бачите, скільки гілочок? Одну з гілочок просто примусово притиснути на землю, скобою обов'язково її закріпити, тому що вона може піднятись. Цей кущик я зробила, бачите, окрема троянда, коли я гілочку нахилила і примусово притиснула скобою. Вона вкорінилась, і це вже окрема, ось бачите, троянда. Малесенька поки що, але вже троянда. І вже квітує. Ось. Ось. Це вже малесенька троянда. Просто взяти гілочку і примусово притиснути до землі. І все. І буде ще один кущик троянди. Гарнюня, правда? Краса. Ось бачите, примула зараз не квітує, все літо вона не квітує, але з зеленою масою отак от по бордюру досить охайно виглядає. І як же ж чудово виглядає зараз ця хоста, покручена, кучерява. Ви бачите, варігатне листячко, поки не прийшли слимаки. А поруч в мене ліхніс. І він якраз отакою яскравою плямою. І дві хости. З двох сторін цієї арочки дві хости. Ну а це примула, яка з насіння. Ось, прошу, базилік. Це те, що я сховала від слимаків. Висадила отак от в окремий горщик, я вже показувала вам. Привезла сюди, і в мене є кожен день свіжа, дуже корисна, нешкідлива. І кожен день я маю свіжу зелень. Свіжу, екологічну зелень. Який він ароматний, базилік. Я вже казала, що аромат базиліку покращує настрій. Наскільки це можливо, хоч трошки. Прошу, а це кріп. Його я теж сховала від слимаків. Ви бачите вже скільки. Чудовий виріс кріп. Висаджую його отак от до горщику. Звичайний овочевий горщик. Ось бачите. Підбитий агротканина. Ось так закріплено. Бачите? Ґрунт звичайний. Звичайний ґрунт. Тобто, начебто це в мене грядка. Тільки без слимаків.
Ось таким чином ще я вирощую в окремих ящиках. І вже, ви знаєте, можна рвати чудовий кріп. Молоденький, ароматний. А це кабачок. Якщо я кабачок висаджу до себе на ділянку, слимаки одразу це все об'їдають, вже пробувала. Тому я ось так висадила, бачите, квітує, зав'язується, ось бачите, кабачок. Теж посаджено до горщика. Агротканина чудово тримає цей ґрунт. Чекаємо кабачків. Ну, а тут я висаджу помідори черрі. Тут в мене вже сходять кали. Ось така діляночка ще окрема, в окремих горщиках. Ця діляночка в мене обсаджена отак от самшитами. За самшитами теж треба ретельно наглядати і вчасно обробляти, щоб там не оселилась вогнівка. Взагалі першу обробку я робила не оприскуванням, я вже казала, а робила розчин, актари і проливала. Це в мене була перша така обробка самшитів. Далі я вже буду оприскувати. Обов'язково з'явиться вогнівка, треба тільки спостерігати. Ви тільки подивіться, як в цьому році багато смородини. Гілочки просто переповнені. Ось бачите, скільки тут смородини. Ось бачите, надзвичайно рясно смородини. Дуже-дуже багато. І так рано вона почала вже спіти. Ось, бачите, на цій діляночці в мене ще й смородина. Ось, бачите, вона вже спіє. Скільки смородини. Надзвичайно наповнені гілочки. І вона в цьому році дуже рано почала стигнути. Нічим не обробляла взагалі. Не було часу. Але я бачу, що все одно, ось бачите, закручуються листочки. Це не дуже гарно для смородини, але чистий врожай, як би там не було, чистий врожай я все одно зніму. Ось бачите, нічим не оброблена смородина. Взагалі. Взагалі-то у мене тут буквально 4 кущики смородини. Їх просто треба розчищати. Ось бачите, скільки тут смородини. Вау просто. Просто вау. Ось бачите, надзвичайна кількість смородини. Притримую кущик, щоб не було захаращено. І все. Спіє вже смородина. І ось, дивіться скільки. І ось, гілочкам цим нема де дітись. Дуже тяжка. Ви це бачите? Клас. І ніякі приморозки не вдарили, нічого. На неї не вплинуло. Тут взагалі на лаванду впала. І лаванда не може квітнути. Ви бачите, скільки? Краса. І ось гілочка. Вони просто під тяжінням падають. Ну це ж взагалі, ви бачите? І аж сюди йде. Це одна гілочка. Взагалі, я в захваті від смородини в цьому році.
Троянда ранок в Парижі. Чекаємо. Може, й трипс є. Нічим не обробляла взагалі. Невідомо. Як буде, вже так і буде. Тут в мене смородина, я не можу бризкати хімією. Смородина, бачите, петрушка. Мені треба це все мати екологічно чистим. Так, щоб я могла зірвати петрушку і з'їсти одразу. І на цій діляночці, як завжди, я ще висаджую помідори. Вже посадила, ось мої помідорчики. Ось, бачите, я взагалі-то максимально використовую свою ділянку, тому ось так от в тісноті висаджую, хоч трошечки. Мені сестра дала золотий Дубай помідор і пінкбуш. Два таких сорти. Ось тут в мене будуть рости. А на квітнику там ще чері. Взагалі я максимально використовую свою діляночку. Вона в мене дуже-дуже маленька. І ось на цьому місці, де помідори, в мене були висаджені нарциси. Викопувати нарциси зараз ще рано. Ось це зілля повинно пожовкнути. Тому я висаджую нарциси, тюльпани в ящики, ось так. І коли мені треба звільнити місце, наприклад, під висадку помідорів, я виймаю цей ящик, він собі тут доходить, а потім вже коли пожовкне листя, я його можу звільнити, викопати нарциси. І тюльпани. Та ж сама ситуація. Тюльпани в мене теж отак от в ящиках. Я їх виймаю, це дуже зручно. І вони мені зараз не заважають на моїй діляночці. І тут вже помідори. Ну, а потім, коли я зберу врожай смородини, перша смородина, вже обріжу кущі. Тут буде більше місця для цих помідорів. І сонця їм вистачить. І ще один помідор. Золотий Дубай. Просто посеред квітнику. Тому я інколи називаю квітники грядками. Рукола. Невеличка грядочка руколи. Все літо можна їсти. Невеличка, вона сама насіюється тут. Ми дуже любимо руколу. З-за того, що тут посаджена рукола, я теж не можу нічим обробляти свій сад. Взагалі. Ну, а це вже моя троянда-спрейка, ви бачите? 3 суцвіття. Красунечка. Дуже подобається мені така троянда. Манюнічки, квіточки. Я таку троянду називаю весільна троянда. Саме з таких троянд утворюють весільні букети. Тут 3 суцвіття. Ось бачите, скільки буде троянд. Тільки-тільки починає репатись. Загалом вона рожевого кольору, але зелененьке з'являється і на квіточці. Наче зелененьке переходить на рожевий колір, іначе забруднені такі трояндочки. Тільки-тільки починають квітувати. Гарнюні ці троянди. І вони поруч в мене з астільбою. Астільба тут рожевого кольору. Ось, бачите, мітла астільби. Теж буде тут квітнути. Ну так, висаджувала так, щоб продумано було. Рожевий колір тут, рожева астільба і ось це все рожевим таким салютом буде квітнути. Діляночки в мене такої форми, ви бачите, різаної форми. І трикутничками, і витягнуті. І тут троянда починає репатись. Це моя вже троянда, старовинна. Дуже гарна. Але в цьому році я її зрізала повністю, вона була хвора. Бачите, відійшла.
обрізала в цьому році повністю, був тільки стовпчик. Все підмерзло, все, що було вище, підмерзло. Ось такий стовпчик. Бачите вже, скільки виросло. Зрізати. Все треба доглядати і зрізати вчасно. Не шкодуючи навіть. Тут у мене штучна водойма. Ось так. Тут працюючий водоспад, але на це нема часу і настрою включати цей водоспад. Але тут все підключено, можна і включити. Бачите, з басейном набрана вода, навколо посаджений плющ. Взагалі-то посаджений плющ ось тут, на опорі. А він вже ось тут все заполонив. Це він сам вже тут прийшов, але краще плющ, ніж снить. Вона все одно пробивається. Я її виполюю, а вона вилазить. Все одно вилазить. Ну, вона теж так от загалом непогано виглядає поки що. Поруч з водоймою чудово виглядає діцентра. Ось цими серцями, отак от чудово виглядає. Снить, яку треба стримувати, я вже казала, вона лізе і все заполонює. Саджена тут же варігатна вієла. Можна перенаправити гілочки, які спадають просто в воду. Я так теж робила. Якщо обірвати ці квіточки, постійно буде квітувати ліхніс. Поруч, ось бачите, барбарис. Він в мене 3 кольорів. Зелений ось тут. Салатовий. Ось так, поруч з водоймою салатовий, яскравою такою плямою. Чудово виглядає поруч з водоймою. Загалом складно зняти, щоб передати це все, безумовно. І ось такий барбарис темно-червоного кольору з зеленим. Бачите? Яскравий отут барбарис. Це вже біля стежечки. Загалом сад я формувала так, щоб можна було ходити по цим стежечкам, блукати. Бачите, алісіум. Згодом стригу, ось зрізаю ножицями. Да, до речі, вже треба постригти. От коли я бачу на алісіумі ось таке, воно вже відквітло, треба зрізати. І теж, до речі, можна вистригати з алісіума цікавої форми, отут от вздовж стежечки. Алісіум в мене білого кольору, а ось тут астільба посаджена. Білого кольору буде мітла. Ось, бачите, астільба з білою мітлою. Розсадник помідорів черрі. Це 2 кульки мультифлори. Ось бачите, хризантема, яка генетично створена так, щоб робити кульку. Ось одна і друга. Бур'ян. Без цього ніяк. Ну, а це вже починає квітувати моя улюблена троянда Луї де Фюнес. Ви бачите, починає розкриватись величезна квітка, надзвичайно ароматна, яскрава. Декілька їх тут буде квітувати. Ось бачите, 3 пуп'янки в кущику. Взагалі існують троянди, які дуже полюбляють, щоб в них прикоренева система була прикрита, притінена. Тоді їм класно. От це треба спостерігати. Спостерігати, яка троянда це любить, і засаджувати. У мене, до речі, тут посаджена хоста саме для цього.
щоб притінювати кореневу систему. Красунечка. Завтра вже буде квіточка. Дуже швидко все це квітує в цьому році. Як же складно розлучатися з такою красою. Хочеться, щоб вона ще квітла і квітла. Півонія. Дуже швидко вона відквітає. Без півонії взагалі не уявляю саду. Красунечка. Всі квіточки я взагалі зрізала, ось саме це тільки і лишила. Ось вона ще витримує спеки такої вже нема і витримує. Ось проходжу повз жимолость, яка вона ароматна. Квітка, наче аватари. Ви бачите? Красунечка. Дуже-дуже багато. І теж вона в мене так от росте, піднімається по опорі. І їх тут дуже-дуже багато, бачите? Цих квіточок тут мільйони. Ось тут квіточка повністю відкрилась, бачите? Рожева всередині. І жовтенькі такі пелюсточки. Але я ж кажу, дуже-дуже ароматна. Це вона ще не відкрилась. Це пуп'янки. Ну, а тут я показувала, я пересаджувала примули, і щоб вони не пеклись на сонці, прикривала ящиками. Вони досі прикриті ящиками, хоча, я вже бачу, чудово прийнялись, ви бачите, можна ящики і відкрити. Ось, бачите. Все чудово прийнялось. В кашпо в мене посаджені сурфінії. Красунечки, правда? Гарна сурфінія. Ось так. Роблю такі композиції. А тут дуже яскраво червона. Але, ви знаєте, я ж їй не даю квітувати, я постійно їх зрізаю. Поки що, щоб вона нарощувала цю масу. Вона поквітує, я її зріжу. Не даю квітувати. Ну, а цей кущ взагалі, ви бачите, скільки тут суцвіть. Величезні суцвіття. Ось, бачите, дуже багато. І він такий великий кущ. А це квітує троянда Вестерленд. Вона теж в мене на опорі. Надзвичайно яскрава квітка. Ви бачите, яка вона велика, ця квітка? Це вона вже повністю відкрилась. Знизу вона має жовтий листочок. Бачите? А з цієї сторони малиновий, терекотовий. Але, безумовно, коли вона в такому стані, як я кажу, молодому стані, вона, звичайно, гарніша. Потім вона наче випалюється на сонці. Ось така робиться. Зовсім змінює колір. Троянда Вестерленд. До речі, я її показувала. В цьому році вона була в продажі в епіцентрі. Вона надзвичайна, красунечка. Бачите, як колір надзвичайний. Набита така гарна квітка. І, до речі, дуже-дуже ароматна красунечка. Кожна пелюсточка ще така робиться, наче мереживна по краю. Красунечка, ви бачите? На кожній пелюсточці нижня частина жовта, а верхня, бачите,
теракотово-малинова. Але бачите, пуп'янок якого розміру, а сама троянда робиться ось такою величезною. Відкрита троянда ось така. Явище вона якраз складає, і повне явище, коли вона ось так, ще й збоку. Бачите? Чарівна квітка, що й казати. Ось цю троянду я точно рекомендую мати. Краса яка. І, до речі, на рахунок живцювання. Я пробувала її живцювати. Не виходить. Красунечка. Ну, а це троянди, які я купувала восени. Купувала я тоді 10 саджанців за 350 гривень. Така ж собі ще авантюра була. Ці троянди прийшли з різною кореневою системою, в різному стані. І прижилось загалом 8 троянд. Ось ця троянда почала квітувати найпершою. Я вже показувала цю квіточку і зрізала її. Тепер вона продовжує квітування. І навіть, бачите, новесеньке суцвіття викинула. Але все одно буду зрізати. Загалом рослини, які ви висаджуєте, і вони тільки починають квітувати, перше квітування треба зрізати. Для того, щоб рослина добре розвинула кореневу систему. Тому я обов'язково їх зараз буду зрізати. І навіть, ви знаєте, почала з'ясовувати, що це за сорт. Ця троянда дуже схожа на спрей троянду Алегрія. Вона невеличка, знову ж таки спрейка. Це мені дуже подобається, я люблю спрейки троянди невеличкі. Дуже яскрава на квітнику. Ця троянда, наче вогники невеличкі, гарнюня. Дуже-дуже ароматна, чудова трояндочка. І одна троянда, вона дуже велика пуп'янка. Ви бачите? Теракотовий такий колір, ароматна, велика троянда. Взагалі, що це за троянда? Буду з'ясовувати, коли квіточка відкриється. Бутон дуже великий. Побачимо. Цей кущ великий. Зрізаю цю пуп'янку, тільки но відкриється, хоч трошечки, щоб з'ясувати, що це за сорт. І одразу зріжу. А замовляла я взагалі 10. Вижило 8. Всі троянди поки що живі. На ці троянди взагалі не розраховувала, ви бачите? Колір навіть такий незвичайний. От зараз воно на камері точно таким кольором. Наче рожевий і наче такий зеленувато-теракотова. Ось такий колір. Малесенький кущик. Спостерігаємо, але жива. Ця троянда, дивіться, білого кольору, починає репатись брунічка, але загалом троянда жива. На ці дві троянди я взагалі не розраховувала. Вони були в такому жахливому стані, але вони, дивіться, вижили. І навіть побачимо, що це буде за квіточка. Дуже цікаво. Теракотовий, але колір такий світло-теракотовий. Велика брунічка. В зрівнянні з цією малесенькою, ця велика. І взагалі така кремезна квіточка. Вона невеличка, ось бачите. Побачимо, що з цього буде.
І це ще одна троянда з тих, які я тоді отримала. 10 троянд. Ви бачите, як же я хотіла таку спрейку. Вона салатово-білого кольору, набитий такий бутончик, букетна троянда. Чудова. Чекаємо розпускання, повного розпускання. Взагалі треба зрізати. Для того, щоб добре вкорінилась ця троянда, розвинулась коренева система, вона в мене тільки но посаджена восени. Треба обов'язково не дати квітнути. Для того, щоб все зусилля пішло на те, щоб зробити добре розвинуту кореневу систему. Але загалом я задоволена. Ви тільки подивіться, яка вона гарнюня, ця троянда. Чарівна. Така троянда мені дуже подобається. Клас. Так, ну а це ще одна троянда з тих, які я замовляла. Квіточку можна вже роздивитись. Незвичайного кольору, наче забруднено-рожевого кольору. Цікавий колір. Взагалі мені подобаються такі троянди, от саме таких нетрадиційних кольорів. Гарнюня. Але бачите, хлорозить. Ну, це вважається не обов'язково це захворювання, це вплив цих повторних приморозків на троянду, на рослини. Вони всі в цьому році і полуниця, все хлорозить. Побачу квіточку і одразу зріжу. Така крупненька. Взагалі цей кущик був немаленький, коли я висаджувала. Так, це ще одна троянда. Вона ще жива, але не квітує. Спостерігаємо. Тільки но з'явиться квіточка, буду її зрізати. Не дам доквітовуватись тут. Ось бачите. Да, не звертайте увагу, зійшла картопля. Поки що не рубаю її поруч отак от з трояндою. Сама зійшла. Гарнюня хоста. Поки що гарнюня, без слимаків. А це троянда, я б сказала, яскраво малинова. Квіточка, нічого особливого, але колір. Тут, бачите, наче горить. Це троянда, яку я живцювала. Зірвала гілочку, коли побачила, що вона мені сподобалась. І це перше квітування цієї троянди. З троянди, яку ви живцювали, коли виходить ось така гілочка, бачите, кремезна, така товста, це саме показник того, що тут дуже гарна вже коренева система. Ось такі гілочки я люблю. Це оновлюється кущ троянди за рахунок ось таких гілочок. Коли з вашої троянди виходять ось такі новесенькі гілочки, це дуже класно. Ось така троянда. Гілочка, сама квітка, нічого особливого, але вона створює таке суцвіття. Яскраве, червоне. Тут зовсім інший колір. Це колір не такий, як на моїх трояндах, тому я от хочу ще й таку мати. Алий колір. Дуже-дуже яскравий. Бачите? І це теж плетиста троянда. Спостерігати свою троянду, як їй краще квітується. Але ті троянди, які живцюються, вони краще і більш щільно квітують. Взагалі невибаглива троянда. Там, де я брала цей живець, це взагалі за територією діляночки вона росла.